Машина прибирає це дорогу. Сьогодні моя велопрогулянка по селу. Сьогодні то йшли дощі всі дні, а сьогодні сонечко. Я ось Полтавська вулиця, по ній їду. Швидкі допомоги тут, як організація ця ось, стоять на цьому складі, мабуть. Машини Рено чи Citroen, не пойму, знак якийсь, ну французький. Машини піску, швидкі допомоги це. Це зараз я їду на захід. Село захід, ну тут і південь, тут захід з південем, тут недалеко вже і Софіївська Борщагівка. Коли сюди поїхати і звернути, то ось далі поїдемо. Ще вода такої, де є калюшки маленькі. Ну, вже так все. Весна своє бере. Є. О, діточки в ліцеї, ну, Мередини займаються футболом, тренуються на стадіоні, бачу. А я поїду сюди. О, будують. Зараз я. Будують кран. Стоять. Будуть котедж будувати, я бачу.
Вже квітнуть кущі. Ось, я не знаю, як вони, ну, такі ось. Зараз проїду жовтеньким таким. Жовтим. Квітнуть. А тут садочок. Весна. Ну, я поїду зараз тут. Парк Зелений Гай, я тут проїжджаю біля нього. Це вулиця Паркова, а от напроти там, з того боку, Зелений Гай вулиця. І оце ж парк дубовий, він поки що тут іще посадять, мабуть. Так. Я часто їжджу по селю, ну, де ще їздити, як кажуть, на велосипеді. І немає. Храми ще всіх апостолів Петра і Павла, не знаю, може і будують, але будівельників ще не бачу. Може всередині вони там. Ці купола зробили 4 маленькі, вон з позолоти, вони стоять. А ще не поставили, вже давно не стоять. Наверх ще їх не змонтували. Стукає в мене. Так, поїду сюди. Тут теж щось будують. Точніше, танхаузи, мабуть, дороблю. Ось тут працюють хлопці. Будівельники. Ага, плитку. Плитку кладуть. Кладуть плитку. Ну, а я... Люди прибирають біля будинків, бачу, біля своїх котеджів. Ну, а я... Стукає в мене щось заднє колесо, колесо. Ой, поїду по цій вулиці. Щоб до Нивки доїхати, треба їхати або тут, де я зараз є, або по Соборній. Інших шляху так нема, тому що вулиці тупікові є такі, провулків немає. Тоді треба... Треба тоді провулкам всім плутатись, як кажуть. А так от
оце сів і поїхав. Це теж провулок, мабуть, тому що, я не знаю, вулиці, може, і написано де-то. Ну, тут написано Весняна, може, Весняна вулиця. Весна і Весняна вулиця. Ну, от. Щось мама з хлопчиком чи з дівчинкою катаються на гойдальці. А Весняна вулиця написана, Весняна, значить їду по Весняної вулиці. Тут поверну тут і поїду до Нивки знову там. Зараз я поверну.
то там, де труба димить борсяги, на Борсягівці. Це район Києва. Там поряд парк Совки. Ось. Димить ще, опалення є нам, мабуть. Не відключили. Не відключили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тормоза у мене щось не дуже. Ось і Нивка. Тут вже поряд. Співають птахи. Біля них. Ну тут поряд є цей ліс. Вумівський. Чому він Вумівський ліс? Я вже в своїх відео казав. І зараз повторю. Значить це тут, де ліс, підприємство було раніше ВУМ, а потім з 1972 року його перейменували Електронмаш. Так ось ВУМ це, як вичислительний, на російській мові було, вичислительні і управляючі машини. ВУМ. От тут уже Нивка. О, води додавалося, дощі йшли. І ось тут і качки плавають, усі крякви. Ого, води. Ось вона, кряква там. Ну, небагато. Мабуть, сидять чи не на яйцях, чи на гніздах цих. Селезень поплив там. І все. І тут. О. О, тут. Голуби воду п'ють. Так що Нивка додавалась води. О. А ось там за Борис Щасливим будують. ЖК Crystal Avenue. Будівельники працюють, стучають, там бачу. Ось так. А зараз я заїду в Умінський ліс. Ну я, мабуть, ну зараз виключу. О. Зараз я заїду.
ще листя на дубах немає. Немає. Та ще листя так на деревах. Весна, думав, буде ще рання, а вона, як кажуть, була березня тепла, а вже в квітні ось дощі і холодно. Так що середня температура, мабуть, буде така, як завжди. Ось. Рибалки сидять там, бачу, на озері цьому. Ну, це невеликий такий, з того боку він, цей завод, підприємство «Електронмаш». Ось, парканами. Ось. А тут ліс. А «Електронмаш» вже, мабуть, за 900 мільйонів гривень продали. Ну, не працював, там 140 робітників. І боргів було, чи я не пам'ятаю, чи 50 мільйонів тільки по зарплатам. Я читав десь в інтернеті. Його продали. А що там буде на його? Де був цей «Електронмаш»? Побачимо через деякий час. А ще поки їду через по Вумінському лісу. Птахи, весна, чуєте, свірінькають, співають. Тут і білочки є, зараз їх не бачу в цьому лісі. Я не знаю, скільки гектарів тут займає цей ліс. Ну, невеликий. Тут, я ж кажу, тут так. І це по ньому тут від Нивки і прямо вийдемо на кільцеву, велику кільцеву дорогу. Це вже буде Київ. Так що ось так. Мабуть, я поїду. Ось потихеньку. Ось. Ще трава, ще листя лежать того року. Жовті такі. Не жовті, які коричневі, мабуть. Чи... Ой, зараз я проїду. О, дякую, що пропустили так. Ну ось. Оце справа тут. Це гуртожиток, мабуть, це від цього ж завода. Тут, не знаю, працює це, мабуть. Thank you.
то вже там раніше ці були цеха цього заводу, а тепер тут я не знаю що. Тут гума це. А випускали цей завод електронні машини, які там Дніп і цей Поїзд 2. Там. Ну ще якісь, я вже не пам'ятаю. А потім не змогли конкурувати вже з західними цими і комп'ютерами. Заводці з банкротів. Ну ось так. А я зараз ось тут поїду зараз. Ну це вже наближаємося до. Це ще Петропавлівська Борсягівка. Ну а вже наближаємося до Великої Кільцевої, це вже. Тут воно Київ зливається, як Петропавловська Борсягівка переходить Київську Борсягівку на по той бік дороги. І все це вже, як кажуть, Київ. Так. Зараз я ось так. Ну. Так. Ось уже. Велика Кільцева, а я поїду через, перейду по переходу на той бік дороги. Мені не треба на Тулузу вулицю попасти зараз. Сюди поїдемо зараз. О, тут щось. Зараз я сюди піду, до переходу, і все. О, зараз я оце перехід, і я тут пройду зараз. Зараз я
теж. Підіймусь. Зараз я піду. Ось риночок тут такий борщагівський. Біля дороги, як кажуть, кільцевої великої. Ну а це вулиця Тулузи. Київ. Я тут пенсію отримую на Тулузі. Кожен місяць можу сказати. Приїжджаю, приходжу. Зараз теж. От я і приїхав, зараз я виключу. От велика кільцева, а ось там, де я казав, Вонінський електронмаш, Ашан, Тарана.
до тата йдемо. Thank you.
Ось я зараз знову в селі на Соборній. Ну, я тут їду по Соборній вулиці. А то Крістал Авеню будується. ЖК. Я не знаю, крани не працюють чи працюють, не бачу, поверта.
і рибалки тут. Ось зараз я сніму, оце лиски плавають, у них біленькі дзьобики такі. Ось зараз, і ось вони плавають тут. Бокс-парк оце. Бокс-парк. Ось так, тут опонивка. З того боку теж плавають ці качки. Я то пішки йду, тому що розрядився цей смартфон. А кабель маленький, я ось цей, як його, Powerbank включив. Знімаю. Поряд, зразу заряджаю.
Все скло. Зараз поїду. То я що тепер поїду? Зовсім немає. Виходить, що я не пенсіонер. Дякую. Пенсійна моя. Ну таке ще були, так. Да. Довічно, так. Да.
пособорній. Ну, пробок таких немає по дорозі. Зараз, коли я знімав відео, тут соборно стояється від машин цих. Зараз їдуть. Поліція стоїть якась. Щось. Добрый день.
Ось я і приїхав майже додому. Ця велопрогулянка моя закінчується сьогодні. Мабуть, може ще поїжджу, ну, знімати буду, не буду, я не знаю, ну, а поки що ось так. Ой, тут щось води багато. А як же ж мені проїхати? О, заїхав я тут. Ой-ой-ой. Ну, може проїду. Ой, так, о, проїхав.